які проживають неподалік звідси, даний стовбурчок огороджено вишером. Як бачите, людина готується до зони. Чомусь для нього це дуже рідним. Нагадаю вам, що в межах міста і близько цього городити не можна, а тим паче заборонити нам з вами мати доступ до цього ставочка. Багато з вас, хто проживають на старому місці, стверджують, що вони дитинство провели біля цього ставочка, цьому лісочку. А зараз, як бачите, їхні вже діти не можуть сюди потрапити. Бо тут тільки вишар, тільки його рідні і тільки наближені можуть відпочивати. Там же збудована альтаночка, там далі в хащаках ховається шашлична. Непогане таке індивідуальне відпочинкове місце. А на тому березі знаходиться вся ота вуличка, яку ми вам показали спочатку. Як бачите, це інший ракурс до цих маєточків. Отак живуть судді Вінницького міського суду. А якої він національності? Інтересно, люстрація. Нагадаю вам, що вишар, згідно закону про люстрацію, підлягає люстрації вже з моменту підписання Порошенком. Все опирається в те, що Порошенко чогось тягне з цим підписанням. Коли закон вступає в дію, вишар, як мінімум через те, що він судив активіста Майдану і дав йому домашній арешт, а зараз цей активіст уже працює в обласній раді прес-секретарем, мусять підлягати люстрації. Я думаю, це як мінімум. Але ми маємо пригадати все, починаючи від цієї зони, закінчуючи маєтком, закінчуючи його катерами, його дорогими авто,